Соковита, ніжна шаурма. Куряче філе нарізаємо смужками. Солимо, перчимо, додаємо приправу до курки. Поливаємо олією, перемішуємо і залишаємо маринуватись на годину. Далі обсмажуємо до готовності і нарізаємо на кубики. Розгортаємо лист лавашу і викладаємо м'ясо, капусту, цибульку та помідорки. І зверху поливаємо вже готовим соусом шаурма від торчу. Загортаємо щільно в рулет і відправляємо на гриль або обсмажуємо з двох сторін на сухій сковорідці. Виходить прям дуже смачно. Тут головне вчасно зупинитись і не з'їсти все одразу.